Депутатам міськради так і не вдалося налагодити діалог із мером Олексієм Каспруком щодо затвердження складу виконкому. Вулицю Руську перекриють до березня. Газовики замінюватимуть мережі. В обласному театрі «Ляльок» назрів конфлікт. Про найголовніші події четверга вже за мить. З вами Марина Скінтай. Розпочинаємо новини міста. Шалене засідання, кількагодинне обговорення, галас та блокування дверей до сесійної зали. Депутатам Чернівецької міськради так і не вдалося налагодити діалог із мером Олексієм Каспруком щодо затвердження складу виконавчого комітету. Подробиці непростої сесії міської ради дивимось. Головне питання сьогоднішньої сесії міської ради – склад виконкому. Мер наполягав на негайному прийнятті цього рішення, незважаючи на численні зауваження депутатів. Наталія Якимчук, як голова бюджетної комісії, запропонувала зняти питання на довивчення. Немає секретаря, не затверджений регламент, про що вже знаю. Тобто юридичних таких моментів справді було багато. І комісія на той момент, лише познайомившись візуально і в такій невеличкій співбесіді, познайомившись з кандидатами, прийняли рішення про те, що таке рішення, проєкт рішення має бути допрацьований. Зауваження до проєкту рішення про склад виконкому було і в депутата від фракції «Самопоміч». Аліна Олевич попросила мера перенести питання через порушення закону. Проєкт рішення про персональний склад виконавчого комітету був опублікований 20 числа. Відповідно, 20 днів проєкт рішення, за 20 днів до розгляду він не був опублікований. Депутати прислухалися до колег і проголосували, аби питання довивчили і розглянули на наступній сесії. Але такий розклад Олексія Каспрука не влаштував. Заручившись активністю своїх прихильників у залі, спробував протягти зручних для нього кандидатів до виконкому. Серед них і помічник нардепа від Народного фронту Максима Бурбака Олег Стесевич. Я дійсно був в різних партіях, був і в комуністичній партії Радянського Союзу. Депутати не підтримали жодного кандидата до виконкому, адже стояли на своєму. Довивчити питання і зважено прийняти рішення щодо кожного з них. Давайте знайдемо ті точки дотику, щоб підтримали виконавчий комітет і навіть і цю людину молоду, більшість депутатського корпусу. Ну ви ж нас не хочете почути. Після однієї з перерв мер вийшов із зали. Депутатам цього зробити не вдалося. Прихильники мера заблокували вихід і нікого не впускали, а фракцію «Батьківщина» навпаки до залу не впустили, переконують депутати. Вони звернулися до правоохоронних органів із заявою про тиск з боку присутніх у сесійній залі. До раду зайшли люди, які заважали працювати, які з шумом, з гамом почали шкодити, скажімо так, прийняттю наших рішень. Ми прийняли рішення, значить так, не приймати участь у голосуванні. Вийшли на перерву. Після перерви зала була заблокована. Один з тих, хто блокував раду, заперечив такий факт. І ми не блокували для входу, ми блокували для виходу. Після того, як депутати все ж переконали Олексія Каспрука перенести питання для ретельного вивчення складу виконкому, блокувальники покинули зал. Більше 20 питань порядку денного розглянули. Сесію вирішили продовжити у вівторок. Олександр Докіян, Сергій Грубляк, Максим Демко, Андрій Дротюк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь. Вгамувавши пристрасті, які у сесійній залі тривали понад 4 години, депутати перейшли до розгляду наступного, не менш важливого питання – прийняття регламенту Чернівецької міськради. Робоча група, яка його розробляла, обіцяла, що ця рада буде найдемократичнішою. Але чи прийняли народні обранці нові правила гри у наступному сюжеті? Ще наприкінці минулого року депутати створили робочу групу, яка працювала над розробкою нового регламенту роботи Чернівецької міської ради, і вже анонсувалося, що у документі прописано, народні обранці прийматимуть одне з трьох рішень – ухвалити, відмовити або ж відправити на доопрацювання. Регламент був опублікований на сайті міської ради 25 грудня, однак до нього були внесені певні поправки. Останній варіант цього проекту був оприлюднений 27 січня, але й до третьої редакції у народних обранців є запитання. Від нашої фракції є чимало зауважень до регламенту, але пропозиція наступна. Я прошу її розглянути. Давайте ми сьогодні приймемо цей регламент, внесши туди серйозні такі поправки, які принципові, а потім вже будемо вносити на чергову сесію зміни до затвердженого регламенту. Мова йшла про 12 аркушів, 52 статті такого переліку. Тобто досить великий об'єм був включений. Якщо сьогодні розпочати, а потім трошечки ще
доопрацьовувати чи вівторок, чи в інший день, знову появляться якісь інші варіанти, і ми зіб'ємо баланс знов основного тексту. А оскільки не всі депутати мали змогу ознайомитися з третьою редакцією регламенту та запропонувати свої поправки до нього, розгляд цього питання перенесли на наступне пленарне засідання. Робота була кропіткою, і тому є велике прохання, щоб до сьогодні чи максимум до завтра всі правки, коригування, які вносилися, всі зауваження, будьте ласкаві, в письмовому вигляді занесіть в юридичне управління міської ради. Вже наступного вівторка відбудеться 7-е пленарне засідання Чернівецької міської ради, тоді ж і розглянуть питання регламенту та положення про комісії. Наталя Гатеш, Андрій Доротюк, Роман Пилатик, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Газові мережі, які заклали у 60-х роках минулого століття, потребують оновлення. Тому у п'ятницю у Чернівцях розпочнеться завершальна стадія заміни газопроводу на одній з головних транспортних артерій міста. Про те, як це вплине на автомобільне сполучення з центром Чернівців і чого чекати мешканцям вулиці Руської, дізнавався Павло Монахов. Знак заборони проїзду для легкових авто на початку вулиці Руської є, але для деяких чернівчан, схоже, правило існує для того, щоб їх порушувати. Автівки залишають просто на тротуарі. Це початок вулиці Руської. Проїхати громадському транспорту буває вкрай важко, адже обабіч стоять автомобілі. Втім, від завтрашнього дня їх тут не має бути. Дорогу перекриють для приватного транспорту. Обмеження діятиме з 29 січня по 29 лютого. Для проїзду авто закриють частину вулиці Руської від 2 до 86 будинку. Це орієнтовно оця ділянка газопроводу. У ПАТ «Чернівцігаз» розповідають, мережі на початку Руської побудували і здали в експлуатацію у середині 60-х років минулого століття. Технічне обстеження показало, що вони непридатні. В різних частинах були свої дефекти. Там і отвори наскрізні в газопроводі, тобто відбувався виток газу. Наразі на цій ділянці проклали майже 1200 метрів нового підземного газопроводу низького тиску. Ремонтники розповідають, зробити це було непросто, оскільки вулиця всіяна мережами обленерго, Укртелекому і водоканалу. Тут на кожних 5 метрів перешкоди. То врізки якісь, то труби. Виток газу. Наразі на підземного газопроводу низького 200 метрів нового підтиску. Ремонтники розповідають, оскільки вулиця всіяна мережами обленерго, Укртелекому і водоканалу. Тут вулицю собі дорожче. Тому труби прокладали технологію горизонтального буріння. Застосовуються механізми, які методом проколювання просто бурять отвори. Відповідно, потім протягуються газопроводи. А вже з п'ятниці на вулиці розпочнуть роботи з облаштування вводів до будинків. Однак підрядник обіцяє, масового відключення від газу мешканці вулиці не планується. Ми будемо індивідуально кожен номер підключати, не відключати всі зараз. Саме тому і виникла потреба закрити в'їзд на цю ділянку вулиці Руської для автівок. Нам би було зручно, набагато зручно. Тоді ми спокійно робимо, ми не заважаємо, нас ніхто не заважає, ніхто на нас не обіжається, ми ні на кого обіжаємося, але в місті це не планується. Ми номер підключати, будемо індивідуально кажучати всі зараз. Саме тому і виникла ділянка вулиці Руської для автівок. Нам би було зручно, набагато зручно. Тоді ми спокійно робимо, ми не заважаємо, нас ніхто не заважає, ніхто на нас не обіжається. Потреба закрити в'їзд на цю ділянку. Ні на кого обіжаємося, але в місті це не планується. Ми номер підключати, будемо індивідуально кажучи, не відключати. Ділянку вулиці Руської для автівок. Саме тому і виникла по каблиці до центральної площі громадського транспорту не стосуватимуться. Завершити всі роботи ремонтники планують до кінця лютого. Ми після себе, де асфальт за стелим асфальтом, а де бруківка, там бруківку закладемо. Після себе буде порядок. Павло Монахов, Микола Остафій, Чернівецький промінь. Далі у випуску. У Чернівцях з'явилися дві нові вулиці. Недитячі пристрасті вирують у Чернівецькому обласному театрі «Ляльок». Про це одразу після огляду новин від журналістів телеканалу «Чернівецький промінь». За даними Державної санітарно-епідеміологічної служби України, у середу 27 січня до лікарень України через грип та інші гострі респіраторні захворювання звернулося на 6% менше людей, аніж у понеділок. Про це повідомляє прес-служба СЕС. Нині можемо констатувати стабілізацію епідемічного процесу. Порівняно з даними за понеділок, кількість зареєстрованих випадків грипу та ГРВІ по Україні зменшилась майже на 6%. У більшості регіонів фіксуємо спад захворюваності, зазначив Святослав Протас, тимчасово виконуючий обов'язки голови Держсанепідслужби.
Головного державного санітарного лікаря України. Водночас у низці областей, у яких епідемії не було зафіксовано, спостерігається збільшення випадків захворюваності. Наприклад, на Харківщині кількість хворих на грип зросла майже втричі. Крім Харківщини, збільшилася кількість хворих у Житомирській, Миколаївській, Одеській, Волинській та Вінницькій областях. Водночас, у порівнянні з попередніми даними, захворюваність йде на спад у Дніпропетровській, Кіровоградській, Чернівецькій, Сумській областях та Києві. Нагадаємо, з початку сезону захворюваності в Україні зафіксовано 122 смерті від грипу та ГРВІ. Доступ до реєстраційної форми для охочих зареєструватися на ЗНО буде надано починаючи з 12 години 1 лютого. Про це на прес-конференції розповів директор Українського центру оцінювання якості освіти Вадим Карандій. Він зазначив, що ті, хто не зможе зареєструватися з якихось причин онлайн, можуть зробити це в регіональних центрах. Для випускників шкіл пункти реєстрації створені за місцем навчання. Крім того, Карандій зазначив, що для майбутніх учасників ЗНО, які проживають на неконтрольованих чи окупованих територіях або на лінії розмежування, передбачена можливість подати документи електронною поштою. Зміни до реєстраційних даних можна вносити до 18 березня. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков суміщав посаду в уряді із бізнесом своєї італійської фірми. Про це в своєму блозі написав народний депутат 8-го скликання від партії «Блок Петра Порошенка» Сергій Лещенко. За його словами, в торгово-промисловій палаті італійської провінції Фрозіноне ним отримано реєстраційні документи щодо підприємства «Ав Італія СРЛ». Згідно зі статутними документами, фірма була заснована в 2011 році з метою управління нерухомістю. Капітал складав 1,8 мільйона євро, а штат фірми складає одну особу. Арсену Авакову належать всі 100% акцій підприємства. Аваков був призначений на посаду міністра внутрішніх справ 27 лютого 2014 року, але в квітні 2015 на зборах фірми «Алвавіта» Аваков фігурував в якості президента. У розпорядженні автора є протокол про збори акціонерів фірми, які відбулись 30 квітня 2015 року в номері готелю «Київ» в присутності Арсена Авакова та його дружини Інни Авакової. Згідно з законом України про Кабінет міністрів України, Аваков не може суміщати роботу міністра з будь-якою іншою діяльністю, окрім викладацької, наукової та творчої у позаробочий час. Таким чином, підписавши протокол зборів акціонерів якості президента, Аваков допустив суміщення роботи міністра внутрішніх справ України з діяльністю в інтересах італійської фірми «Алвавіта СРЛ». Згідно з чинним законодавством, протокол про корупцію на міністра Авакова може скласти СБУ, прокуратура та Міністерство внутрішніх справ. Тому мною буде спрямоване відповідне звернення до вказаних органів. Окрім того, вимагає перевірки, якою ж нерухомістю володіє та управляє Аваков Віталія. Якщо Національна поліція складе протокол про корупцію на міністра, це буде справжнім визнанням нових стандартів та цінностей у цьому органі, написав Лещенко. На дитячі пристрасті у Чернівецькому обласному театрі «Ляльок». Показ дитячої вистави став причиною бурхливих суперечок у колективі. У чому причина непорозумінь та хто вирішив покинути театр назавжди, розповість Ірина Шевчук. Скандал виник через показ дитячої вистави приватній особі, котрий запланували на 31 січня у розважальному центрі. Серед тих, кому така ідея не до вподоби, головний режисер театру. Днями він оприлюднив звернення до громадськості, в якому вказав, що не згодний з адміністрацією закладу, оскільки державний театр не повинен обслуговувати дітей із заможніх родин в індивідуальному порядку. Я покладав всі сили свого життя і творчості на те, щоб цей театр хоча б інколи, хоча б на чуть-чуть ставав театром, а не тільки комунальним підприємством з обслуговування і обслуговування і обслуговування. Натомість адміністрації театру не розуміють, чому творчий колектив обурюється, адже такий виїзний виступ як-не-як додаткові кошти. Нас були на зборах в тому році начальник управління культури Віра Микитівна Китайгородська. Що вона сказала? У вас є багато по статуту повноважень, чим ви повинні займатися. Розвивайте діяльність, відкривайте гуртки, запрошуйте діток. Шийте карнавальні костюми, заробляйте кошти. Директор театру ж зі свого боку наголошує на правомірності таких виступів. Адже закон України про театр театральну справу їх передбачає. На основі договорів з юридичними та фізичними особами, для їх публічного виконання чи публічного показу. Однак, як з'ясувалося, показ вистави приватній особі став останньою краплею у конфлікті, який давно назрівав. Творчий колектив театру обурений тим, що працювати доводиться у невідповідних умовах. По-перше, це холод, а на сцені за нульової температури 10 градусів тепла,
По-друге, репетиційна зала зайнята під складське приміщення, там стоять декорації, ми не можемо і не маємо змоги провести репетицію. Крім того, актори театру зіштовхуються з подекуди жахливими умовами і під час самих виступів поза театром. Ну вибачте, я акторка, працюю давно, я переодягаюся і дітки забігають, батьки дивляться, бо там немає де переодягнутися. Граємо виставу, там шумить витяжка, там шумлять ескалатори, там радіо грає. Я була свідком, вибачте, коли я виходжу на сцені стоїть смітник, картонна коробка і, вибачте, напльовано. Ну що, мені стати помити чи як? Ну я мушу там грати. На думку акторів, за такі нюанси повинна відповідати адміністрація театру, коли домовляється про виступи. Давайте будемо відбирати майданчики за тим, можна там чи не можна. А тим часом виснажений принизливими умовами та боротьбою з адміністрацією театру головний режисер Іван Бутняк вирішив звільнитися. Подібній творчій атмосфері, робочій, я не можу продовжувати свій творчий шлях. Зрештою, лялькову виставу у розважальному закладі таки покажуть, щоправда, вже без головного режисера Івана Бутняка. Ірина Шевчук, Микола Остафі, Чернівецький промінь. У Чернівцях з'явилися дві нові вулиці. На сесії міської ради департамент містобудівного комплексу та земельних відносин вніс пропозицію назвати їх Струмкова та Армійська. Депутати підтримали цю ідею. Вулиці з'явилися у садівничому товаристві «Джонатан», що в мікрорайоні на вулиці Лук'яновича. Потрібно присвоїти вулиці для того, щоб можна було потім даним земельним ділянкам присвоїти юридичні адреси. Таким чином у нас у місті появляються нові вулиці. Також у Садгорі частину Підлісної виділили в окрему вулицю, яку назвали Смириковою. Поки це всі новини четверга, зараз коротко про найголовніше. Депутатам міськради так і не вдалося налагодити діалог із мером Олексієм Каспруком щодо затвердження складу виконкому. Вулицю Руську перекриють до березня, газовики замінюватимуть мережі. В обласному театрі «Ляльок» назрів конфлікт. Дякую, що дивились. Залишайтесь надалі з телеканалом «Чернівецький промінь».